Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про нагородження 50 найяскравіших соціальних ініціатив від бізнесів міста та регіону, яке у Дніпрі відбудеться вперше. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії голова благодійного фонду «Корабель допомоги» Микита Плясов та засновниця піар-агенції «Проєктор» Влада Миколюк. Вітаю вас. Вітаю. Пане Микито, розкажіть, що це за проєкт, як відбудеться це нагородження, коли, з якою метою, як взагалі виникла ідея створення цього? Все, як завжди, починається з малого. І ми знаємо, що скоро буде відбуватися Міжнародний день волонтера. Він святкується 5 грудня у Європі та у всьому світі. І у нас з'явилася ідея у фонді спочатку подякувати тим бізнесам, які підтримували наш фонд за ці півтора року повномасштабної агресії. І порадившись з нашою командою, ми подумали, що гарною ідеєю буде розширити цей захід і відзначити не тільки ті бізнеси, які допомагають конкретному фонду, а й, в принципі, всі найкращі волонтерські або соціальні ініціативи, які є у бізнесів міста Дніпра. Наше місто – це дуже потужний індустріальний фінансовий центр, який став гуманітарним хабом і я думаю, практично жоден бізнес не став осторонь цих подій і допомагав. І ми вже дізналися про безліч вкрай цікавих історій від компаній. І для мене особисто багато чого стало повною новиною, при тому, що ми вже півтора року працюємо над цим. І ми хочемо підкреслити, наскільки важливою є будь-яка соціальна ініціатива бізнесу. Ми хочемо сказати дякую у цей вечір всім тим, хто вкладає свій час, гроші, енергію у те, щоб допомагати як ЗСУ, так і мирним жителям, і, в принципі, будь-кому, хто потребує допомоги. Від найбільших компаній, чия допомога може сягати десятків мільйонів гривень, до навіть невеликих бізнесів, які також можуть робити дуже оригінальні та цікаві історії. Пані Владо, доповніть, будь ласка. Я хотіла би сказати про те, що історії, які до нас потрапили до номінації, вони насправді вражають. Уявіть собі, наприклад, металосервісний центр, який перетворив майже 300 центрів у домівки для тисячі родин переселенців зі сходу країни. Уявіть собі польську вугільну компанію, яка забезпечила 50 швидких для перемоги для дніпровських прифронтових медбатальйонів. Уявіть собі IT-компанію, яка забезпечила аеророзвідками суперпотужними дронами, які бачать ворога за багато-багато кілометрів до того, як він підійде до наших захисників. Або уявіть собі сайт з пошуку роботи, який забезпечує жіночі монастирі дріжджами, ізюмом, цукром і борошном для того, щоб вони безперестану пекли випічку солодку для наших захисників. І або маленьку кав'ярню, крихітну кав'ярню, не більше, ніж трьохкімнатна квартира, яка у себе прийняла тисячу родин переселенців, вона їх годувала, вона їх розселяла і вона їх забезпечувала там логістичними всякими даними. Ми просимо, якщо ви нас бачите, якщо ви нас чуєте, будь ласка, до понеділка заповніть анкету, знайдіть у Фейсбуці або Микита Плясов, або знайдіть Влада Миколюк. У нас є пости на сторінці. Заповніть анкету, розкажіть історію про соціальну ініціативу, яку реалізував ваш бізнес. Участь безкоштовна. Від вас нічого не потрібно. Ми просто вам хочемо сказати публічне дякую. Скільки вже на сьогодні історій ви назбирали? Ми збираємо 50 історій, на даний момент десь половина вже заповнена, але ще вакантна інша половина. Які найбільше вразили? От про ті, які, от пане Микита на початку сказав, що навіть не знав про таких. Які це? Ну, насправді кожна історія є оригінальною і
При тому, що ось я можу сказати за себе, так, ми працюємо 1.5 роки. Ми, в принципі, плюс-мінус знаємо, як працюють бізнеси, чим вони допомагають. Але коли ми починаємо спілкуватися, наприклад, з компаніями, з представниками компанії, які виходять на зв'язок, і я бачу, наскільки вони розкриваються, наскільки їм приємно розповідати про те, що вони зробили. І це дуже круто, тому я впевнений, що цей захід, він буде дуже надихаючим. Чому? Тому що ті люди, які вже щось зробили, які допомогли, вони будуть мати майданчик перед усім соціально активним бізнесом Дніпра, перед волонтерами, перед благодійними фондами, перед ЗМІ, ще раз проговорити, розказати ту історію, яка відгукнулася особисто їм, так? Тому що ми повинні розуміти, що будь-яка допомога бізнесу, будь-який соціальний проєкт – це відображення внутрішнього світу засновника або борту ради директорів, колективу компанії. Тому дуже цікаво буде споглядати на те, як кожна компанія мислила, як вона діяла в умовах вторгнення, війни і так далі. Тобто, мало того, що компанії, бізнеси Дніпра, як прифронтової зони, продовжили працювати, тобто не втратили своєї потужності та продовжують годувати сім'ї, свої колективи і так далі, і вони ще робили надпотужні волонтерські проекти. І мені дуже хочеться, щоб якнайбільше людей про це почули, що таких бізнесів багато, щоб люди, які просто прийдуть подивитися на цей захід, щоб вони надихнулися цією енергією і також, можливо, це надихне їх на якісь звершення. Ось. Ну, а ми будемо раді просто як від імені благодійного фонду, який також працює, і від імені всієї громади Дніпра сказати дякую за всю цю історію. Пані Владе, ви зазначили, що є анкета, які там пункти треба відповісти бізнесу, на які запитання, і як будете обирати от кращих, якщо, припустимо, заявок буде більше, ніж 50? Там всього 4 пункти, насправді просто треба представитись і коротко розповісти про свою соціальну ініціативу. Обирати будемо саме, щоб це був бізнес. От у нас багато заявок є, які там театр щось реалізував, або там щось про культуру. Це класні ініціативи, але в цьому конкурсі ми робимо акцент саме на регіональному бізнесі. Тобто для цих компанії обов'язково буде ще можливість проявитись, але не зараз. І ви задали питання класне, про які ініціативи запам'ятались. Я можу навести прикладів декілька. Перше, це металургійна компанія, яка, як виявилось, реалізовувала великі потужні реабілітаційні центри для наших захисників, супер-супер сучасні, на останньому слові техніки, де вони відновлюють своє здоров'я після поранень. Мені запам'яталась історія одного інтернет-провайдеру, який забезпечував старлінками інтернет-зв'язком таким чином, щоб, по суті, наші, тобто, щоб технології були на варті, як у розвідки наших захисників. Так, мені запам'яталася, як одна IT-компанія в перші дні буквально повномасштабного вторгнення оплатила наперед 50 мільйонів гривень податків. Їй ще не було потрібно платити податки. Вона зробила це з єдиною метою для того, щоб економіка України пережила найскладніші оці місяці, дні. І це був її такий внесок. І як вона перетворила свої дуже красиві кімнати там для йоги, для медитації. Ну от як в IT-компаніях зазвичай красиво все по феншую, перетворила на місця, де варили борщі, пакували сухпайки для переселенців і для захисників, ночували тих, у кого не було можливості ночувати. І це все прям країна має це знати. Чому? Тому що ми маємо робити гарний приклад публічним для того, щоб він ставав вірусним. Під час нагородження що будете вручати, як будете завдячувати цим представникам бізнесу, можливо, які відзнаки, нагороди готуєте? Так, будуть дуже доволі незвичайні подарунки, які ми підготували для них. Ну, по-перше, кожний бізнес, який обереться, буде відзначено грамотою як подякою. Також у нас є партнери, які підготують сюрпризи для кожного переможця, і я можу сказати, що ці сюрпризи будуть найкращими у Європі.
Так, гості заходу зможуть це оцінити. Ось, а це поки буде сюрприз. І 10 бізнесів серед 50 буде нагороджено пам'ятними статуетками, стелами у вигляді в'їзних стел у міста України, такі як Дніпро, Енергодар, Бахмут та інші ручної роботи. Це повністю ексклюзивна історія, і ми будемо сподіватися, що ці стели, які будуть стояти в офісах наших компаній-переможців, будуть нагадувати їм, заради чого вони все це роблять. А можна розказати, хто автори? Так, звичайно. Я думаю, багато з вас знає вуличного художника, митця з Дєсроя Валерія, який намалював мурали у Дніпрі, а також по всій Україні. Також реалізовував багато проєктів. До речі, хочу розказати ось про проєкт, який запам'ятався. Одна IT-компанія оплатила машину швидкої допомоги для Херсонської обласної дитячої лікарні. Повністю машину з обладнанням, яка зараз возить тяжких новонароджених, ну тобто тих, кому потрібна допомога у перевезенні у інші лікарні. І наш фонд разом з Валерієм зробили колаборацію і розмалювали цю машину швидкої допомоги. Клас. Так, і вона тепер така дитяча, ось, і ну, працює для дітей. Так от, ці стели виготовлені, вони повністю кастомні, тобто більше у всьому світі таких не буде, і вони будуть зроблені для нашого заходу, для бізнесів, які допомагали найяскравіше. Відбудеться цей захід коли? Анонсуйте, будь ласка, і як на нього, чи хто може залучитись, чи відкритий він, чи лише для представників бізнесу? Так, дивіться, захід пройде 5 грудня з 6 вечора до 9 вечора. Місце ми не анонсуємо з питань безпеки, його будуть знати у день заходу всі гості. Ми запрошуємо в першу чергу представників бізнесів Дніпра, тобто не обов'язково розказувати або бути номінантом, але мені здається, це буде дуже круто. Тобто, коли ти потрапляєш у дуже потужне бізнес-ком'юніті, тобто є, наприклад, формат бізнес-клубів, так, де люди об'єднуються за схожими інтересами, оточенням і так далі. А це буде оточення бізнесів Дніпра, які найбільш потужно допомагали волонтерському руху. Тобто це також і ще крутіше, скажімо так. Тому в першу чергу ми кличемо таких людей. Телефон є для запису у Фейсбук сторінці нашої події та на наших особистих сторінках. Це перше. Друге, це буде цікаво представникам волонтерських рухів, благодійних фондів, тому що вони прийдуть, вони почують, які ініціативи є у бізнесів, і, можливо, це стане початком якихось нових колаборацій, тому що бізнеси готові допомагати, вони хочуть робити це ефективно, і, можливо, це буде меч для багатьох з них. Ну і третє, це, звичайно, представники ЗМІ. Як влада зазначила, нам дуже хотілося б, щоб кожна бізнес-ініціатива соціальна була публічною, була поширювалася по засобам масової інформації та інтернету, щоб бути прикладом. Так, щоб бути прикладом для інших. Пані Владо, про ваші плани хочеться дізнатись подальше. Можливо, плануєте такий захід зробити традиційним, там щорічним, а можливо, на якісь періоди розділити, і про культурні також розкажіть, бо ви сказали, в планах таке є. Ви прямо зняли з язика. Дійсно, є думки стосовно того, щоб якщо цей захід відбудеться успішно, то зробити прямо таку премію щорічною. Тому що так, дійсно, багато подібних премій, але нам дуже було важливо зробити фокус саме на регіональному бізнесі. Бо, як сказав Микита, у нас дуже-дуже потужний інфраструктурний і саме підприємницький і промисловий регіон. І я б так не побоялась цього слова, що, в принципі, один із найпотужніших, якщо не найпотужніший. Ну, вибачте мені так, за. Ми знаємо, що Дніпро дійсно місто Фортпост, і так, з усіх куточків сюди з'їжджаються і переселенці, і ми прифронтова область. І ми, ну, і тому, от, щоб була премія і саме імені дніпровського бізнесу, ми вважаємо це доречним і доцільним. Так. Ще раз зазначте, як можуть подати заявки ті, хто зацікавився, представники бізнесу, які нас побачили і хочуть потрапити на це нагородження. Так, у Фейсбуці є захід Дніпро Social Business Day, можна загуглити, знайти.
І там є Google форма. Також є пости на наших особистих сторінках. І я сподіваюся, що після нашої прес-конференції новину про цю подію розширять ЗМІ. Тому що ще я хотів би додати один дуже важливий момент. Наприклад, я періодично спілкуюся з підприємцями, які працюють у Дніпрі та області, і багато хто з них думає, а чи продовжувати бізнес у Дніпрі, а чи розширяти його, чи інвестувати, і так далі, і так далі. І я розумію, це настрій, ну, взагалі у всіх людей, так? І такі події, вони дуже явно показують, наскільки люди вірять у наше місто, у наш регіон. Тобто, якщо бізнес не просто виживає, да, там платить зарплату, отримує якийсь прибуток, а дуже системно вкладається у благодійність, у соціальну сферу, у волонтерські проекти, це означає, що ми віримо у майбутнє, ми знаємо, що тут буде життя, буде ресурси і буде розвиток. І це те, що ми хочемо також показати. І, ну, хотів би ще сказати, що на захід проходить за підтримки Дніпропетровської обласної ради. Ми чекаємо голову обласної ради на відкритті нашого заходу. Це також дуже важлива історія, тому що вона показує, що влада також чує бізнес і бачить, тому що тільки разом ми можемо розвиватися. Так. Пані Влада, хотіли щось додати? Ні. Посилання ми розмістимо у статті на нашому сайті Open TV Media на анкету, де бізнес може долучитися до цього заходу. Нагадую, ми сьогодні говорили про нагородження 50 найяскравіших соціальних ініціатив від бізнесів міста та регіону, яке у Дніпрі відбудеться вперше. В гостях нашої студії були голова благодійного фонду «Корабель допомоги» Микита Плясов та засновниця піар-агенції «Проектор» Влада Миколюк. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.